Сьогодні гість Укрінформу Аркадій Непетелюк, український режисер, фільм якого «11 дітей з Моршина» щойно стартував в вітчизняному прокаті. Ну тож, стартували ваші 11 дітей з Моршина. Ви задоволені стартом? От давайте почнемо з цього. Ну, скажімо так, я задоволений, що ми стартували з цим фільмом. Тобто, я задоволений, що був цього, ну, минулого року, вже 18-го року, так, що був цей процес роботи над цим фільмом, що я працював з такою чудовою командою. І задоволений результатом, що ми зробили це, і задоволений, що прокат стартував. А результати першого вікенду, скажімо, бажано, щоб вони були, я би хотів, щоб вони були більшими. Тобто, тому що за перший вікенд зараз, здається, 2 мільйони 800 тисяч. От. А хотілося б, щоб хоча б це вдвічі була цифра. Але хто його знає? Тобто велика конкуренція зараз в ці новорічно-різдвяні свята. І багато дуже саме для такої сімейної, особливо для дитячої аудиторії, багато фільмів. І тому в такій конкуренції можливо зібрати 2 мільйони 800 тисяч гривень – це і того добре, напевне. Ну, це хороший результат. Будемо сподіватися, що він буде поліпшуватися. Дай Бог, так. Да. Ви сказали про дитячі фільми. Тобто у вас фільм дитячий. Чи все ж таки він сімейний? Це сімейне кіно. Так, це сімейне кіно, це не дитяче кіно. Не дивлячись, що назва «11 дітей з Моршина», ніби що це лише там про дітей і для дітей. Ні. Там є дитяча лінія, але є суттєва доросла лінія. Я б сказав, що доросла лінія, вона навіть якби за часом присутності на екрані і за драматургією, вона переважає дитячу. Справу. Добрий день, Сніжано. Казінаківна. Казимирівна. Тобто діти в нашому фільмі, якби вони такий дієвий елемент, та вони якби рухають історію, та, але вони за часом присутності на екрані в цій історії вони не переважають дорослих. Тобто дорослі там якби переважають. Їх там насправді 11, а то кінокритики заплутались, говорять, не змогли перерахувати. Ні, дітей більше в фільмі, не 11, нас, якщо я не помиляюся, 15 чи 16 дітей. Але основних дітей, котрі саме роблять, здійснюють, значить, саму аферу, так, то там 11 дітей. Хто був автором, ініціатором такої назви, алюзії на 11 друзів Оушена? Сергій Лавренюк, продюсер. Він автор цієї назви і якби ідеї цього всього, і він зібрав команду тоді вже. Про жанри. У вас там намішано дуже декілька, не дуже багато, а декілька жанрів, правильно? Ви пішли на це свідомо. Тобто те, що дорікають зараз іншим режисерам, дорікали, що немає чистих жанрів у кіно, у вас це абсолютно свідомий крок. Ви на це пішли для того, щоб що, охопити більше аудиторію? Скажімо, такий рух багатожанровий ще на рівні сценарію скеровував продюсер Сергій Лавренюк. Мені, чесно кажучи, хотілося більш відвертішої комедії. Да? І я й пропонував якісь варіанти, оскільки я теж брав участь у створенні сценарію, я теж співсценарист цього фільму. Я пропонував варіанти якихось сцен, якихось епізодів, якихось фрагментів, свої варіанти, котрі інколи лякали продюсера там, чи співсценаристів, бо вони були відверто комедійні і навіть, скажімо, такі фарсово комедійні, бо я люблю такий фарсовий гумор, фарсову комедію, де, ну, грубо кажучи, там такі жарти на межі, а інколи за межею. Які фільми, наприклад, говорите? От ви кажете, що фарсові комедії. Фарсові комедії, ну, наприклад, «Тупий і ще тупіший». Мої улюблені фільми. Перший, другий, взагалі божественний. Там, наприклад, «Американський пиріг». Різноманітні там гарячі голови і що завгодно. Тобто абсолютно відверті комедії, де почасти гумор і чорний, і, так мовити, такий фарсовий, це означає, що він такий фекально-генітальний. Ну, я його так, якщо так брутально називати. А от уявіть, якби такий фільм зняли в Україні, як «Тупий, ще тупіший», мені здається, що його б закритикували в нинішніх реаліях, в сучасній Україні. Ви так не вважаєте? Припустимо, зняли. Хто би закритикував? Критики.
Критики закритикували би. Ну, суспільство, скажімо так, глядач. Це моя думка. От мені цікаво, як ви вважаєте. Ви вважаєте, що нормально вони пройшли? Нормально і чудово би пройшов цей фільм. Дивіться, що означає тупіший, тупіший. Тобто береться два характери, два персонажі, да? Визначається, в чому їх тупість, але за цією тупістю в цьому фільмі, да, там Джим Керрі, і я не пам'ятаю ім'я і прізвище іншого актора, який зіграв іншого тупого. За цими персонажами стоїть вже не тільки їх тупість, а там є і драма, і трагедія, і ліризм цих людей. І взяти з нашої реальності української два таких тупих типажі, котрі потрапляють в якісь ситуації такі, котрі якби через свою тупість вони є невдахами так, в житті, їх навпаки їм співчуваєш, співпереживаєш їм, вони виявляються живими людьми, вони, я думаю, що глядачі українські знайшли би багато чого схожого з собою. Да? Тому що ми, по суті, ну, всі тупі і почасти невдахи. Ну, я так, як, да, в лапках кажу. Мені здається, що ну, я би хотів зняти такий фільм про тупіший, про українців, про тупих і ще тупіших українців, люблячи, я маю на увазі. Дай Бог вам зняти так, щоб потім вас за це камінням не вкидали, як у нас люблять казати. Що та нехай кидають, ну а таке що, ну розумієте, критики мають критикувати. І добре, що вони нас критикують. Ми щось робимо, вони нас критикують, і ми в якби під обстрілом цієї критики ми міцнішаємо, ми вчимося робити щось якісніше. І якби нас тільки гладили по голівці, то ми би розслабилися і аби що робили. А так ми намагаємося щось ліпше робити. Критика потрібна. Я ж кажу, я то на зустрічах з критиками ми були деякими, і я їх просто просив, кажу, ви можете нас ще більше якби бити, да, своїми словами. Бо це потрібно. Тобто потрібно, нам потрібно задумуватися над тим, що ми зробили. А вони тільки якби можуть почасти сказати правду. Ми любимо, звісно, щоб нас вихваляли. А коли вони кажуть правду, перша реакція це боляче, коли вони якби б'ють словом образливо. Ми на них можемо образитися. А вже друга, третя реакція і подальша, тобто якийсь самоаналіз відбувається, і ми розуміємо, у всякому випадку, я розумію, що я не так зробив і в чому вони праві. І це корисно. Це корисно, але дехто з ваших колег ображається на критиків? Ну, серйозно ображається? Ну, всі ми ображаємося. Я ж кажу, перша реакція – це ми можемо образитися і все. Але головне цю образу зразу не транслювати кудись. В нас полюбляють дуже. Образився зразу пост в Фейсбуці. Ляпнув чи ляпнула, і потім, боже, через пару днів, що я наробив чи наробила? А вже все, вже якби там слово не горобець. Я думаю, що тут вони, можливо, ображаються на те, коли критики, тобто те, що критики говорять вам, ви сприймаєте, і вам це корисно, ви там щось виправляєте, це один бік. А інший бік, що коли ще фільм не вийшов, а його вже критики розказали, що він поганий, не йдіть, нема що дивитися, тобто відлякують глядачів. Я думаю, що через це ще можливо. Можливо, є такий аспект цього всього, є така складова, що можливо, якісь критики своєю статтею, своїм критичним розбором можуть когось відлякати, якусь частину глядацької аудиторії. Можливо. Хоча я сумніваюся, що якби глядачі, котрі ходять на от популярні фільми, котрі беруть гарний бокс-офіс, да, що вони так читають наших критиків і дослуховуються до їх думки. Я сумніваюся дуже. А що я за порукою дало глядацького успіху широкої аудиторії, промоція фільму чи, можливо, залучення зіркових акторів? Ну, і промоція, і залучення якихось там, я не знаю, медійних персон, зіркових акторів, це теж впливає на успіх касовий фільму. Але, як на мене, все ж таки, куди не за що не візьмись, впливає на успіх фільму цікава історія. Якщо це цікавий сценарій, якщо це цікава історія, вона цікава сучасному, ну, наприклад, в даному випадку українському глядачеві, то глядач піде. Зрозуміло, треба вміло його подавати, цю історію, і фільм рекламувати, все. То що, якщо це буде не цікавий для глядача фільм, не цікава історія, то і не цікаві персонажі, незнайомі, не
якби не такі, котрим глядач буде, котрих буде впізнавати, співпереживати їм, сміятися з якихось ситуацій. Якщо такого не буде, то глядач не піде. Ну, максимум там перший вікенд розрекламовано буде і все, а на другому вже якби перекреслюють цю історію і глядач не буде ходити. Ну, в «11 дітях» у вас же є, там на ролі камео у вас Гаррі Корогоцький. Гаррі Корогоцький не камео, він грає персонажа, ага. Бандита. Ага. Камео у нас тільки Ольга Фреймут. Вона грає саму себе. Ну, як ви вважаєте, додала їх присутність більшої популярності чи додасть фільму? Я не знаю. Їй-богу. Я, якщо це взагалі можна прорахувати, ну, я думаю, що так чи інакше вони залучили якусь частину глядачів до кінотеатрів. Напевне. Тому що вони комусь цікаві. Розумієте, скажімо, Ольга Фреймут, вона цікава телевізійним глядачам, якійсь частині телевізійних глядачів. Я просто їду в Моршин. Просто так, я не вірю. Все довбало. Котрі теж, може, пішли заради неї, дізнавшись, що вона у нас в фільмі є, пішли дивитися це кіно. А Гаррі Корогоцький, він якби, він же не тільки бізнесмен, але й такий, якби, я не знаю, як назвати, шоумен, його ще називають певні люди фріком, да, тому що він цікаво одягається, цікаво виглядає, екстравагантно. Він в мережі, в інтернеті дуже популярна персона, і тому я думаю, що велика частка, напевне, глядачів нашого фільму клюнули на нього і прийшли ті, котрі, може, без нього не дивилися би якусь провінційну історію про якихось дітей з якоїсь Моршина, там, зачуханого, там, маленького. От. А також хтось клюнув на Бабкіна, на Сергія Бабкіна, тому що він у нас грає таку суттєву роль теж начальника охорони торговельного центру. Це фільм продюсерський, правильно? То, напевно, так. Це і є якісь певні технології, да, з залучення таких відомих особистостей, на які йдуть, які додатково складають промоцію фільму. А взагалі, може трошки пояснити, чим продюсерське кіно від авторського відрізняється, наприклад? Так. Ну, все дуже просто, якби, якщо грубо так казати. Авторське кіно – це кіно, котре створене, першопочаткова історія, сценарій, створене автором, певною людиною. Так? Ця людина сама чи сам пише сценарій, так? І сама потім же чи сам знімає це кіно як режисер. Тобто це, по суті, автор, сценарист і режисер в одній особі. Так? І звісно, збирає, потім в цьому фільмі авторському теж є і продюсер, і всі, хто завгодно, да, вся команда, але все якби підпорядковується автору, тому що це авторське бачення взагалі, грубо кажучи, життя, да, певного фрагменту життя, певних персонажів, певної теми, і все підпорядковується цьому авторському баченню, да, цьому автору. Виробництві. А продюсерське кіно це першопочатково, якби зазвичай імпульс, ідея йде від продюсера. То продюсер це не той, хто там десь бере зі своєї кишені гроші, чи десь в когось бере гроші, клянчить, чи там вимагає і приносить на зйомки, а створює ідею, певний задум. Він, продюсер, чи вона знає, що цей задум, ця історія буде цікава глядачам. Тому що зазвичай продюсер створює кіно глядацького якби, напрямку. Ні, є продюсери, котрі теж якби, створюють таке більш фестивальне кіно, але тоді вони беруть авторів просто. А тут глядацького напрямку. І продюсер керує цією історією і на всіх етапах виробництва, на рівні сценарію. Він якби скеровує, куди рухатися сценаристам чи сценаристові. Потім при виробництві теж скеровує, куди рухатися. Тобто тут головна персона – продюсер, і він якби керує цим проєктом. Ну, тобто, грубо кажучи, що в авторському головний автор, в продюсерському головний продюсер. То тепер до авторського кіно. Ну, «Кров'янка», я подивилась, мені дуже сподобалось. Такий незвичайний, але ну, такий натуралістичний дуже фільм. Там і свинку ви цю показали. Прямо. Чому саме ця тема і на тлі села, і «Кров'янка», і «Припутні»? В
більше про село розповідають, про українське. Чому не про місто ви розповідаєте? Сіват, тату, чуєш? Тату, чуєш? Що? Ти щось кажеш? Сіва, що хочу тобі сказати? Маша? Ну, моя Маша. Вона ця. Вона єврейка. Що? Не поняв, хто єврейка? Ну, Маша. Ну, моя Маша. Як це? Ну, такого? У кожного автора є своя територія. І ми ж опрацьовуємо, якщо ти автор, і ти опрацьовуєш якусь територію свою, то це означає, що ти цю територію знаєш, вона тобі близька, вона тобі рідна, так? І ці люди близькі і рідні. Я народився, виріс на Хмельниччині, в маленькому селі Лихнівка Ярмолинецького району. І мені близька територія села, сіл, так? Містечок провінційних, райцентрів, скажімо. От. Можливо, там максимум обласних центрів. Тобто мені така провінційна територія дуже близька. І люди цієї провінції, цієї глибинки, можна сказати, так? Вони для мене близькі, рідні. Тому якби в моїй уяві, в моїй авторській уяві і людській спливають такі персонажі, вони живуть в моїй уяві. І я їх співставляю якимось чином, вони починають діяти, в певній історії формуються. Вони говорять такою живою мовою, коли там мама говорила Андруш. Андруша, звісно. Ну так воно так. Ну що, робимо переливання? Фу, блін! Я не міг попередити, ти знаєш, що я то не люблю. Та во, то що ти відскакуєш, як жит від сала? Ти що думаєш, люди були колись дурніші, ніж зараз? То ж полезно все, чистить кров, людина стає здоровішою. Ти дивися, який ти в тому городі став бледний. Тож возьми, випий ти в літри, як мужик. Ма, чекай, не буду я тупити, ти що, іздіваєшся? Хочу б я до кишки вирвав. Андруша, то не просто свиняча кров, то настояща українська кров. Добре, мам, ну не хочу. Ну... Бо наші діди і прадіди і все время пили. Так що хочеш ти чи не хочеш, воно в тобі теж є. І буде в твоїх дітях. Да, в твоїх з Машою діточках. Оцього настояща українська кров. Ну так, в нашому селі так. Просто фільм «Кров'янка», я якби відштовхнувся від реальної події з власного життя. Так. От, і, звісно, я взяв звідти мову, реальну мову Хмельниччини, саме того села, того регіону, де я народився і виріс. От, і тому Андруша, звісно. Там в нас багато якби, імен, котрі ніби такою загальнолітературною українською, вони по одному да, лунають, а там зовсім по-іншому. Наприклад, от моя мама, її ім'я Євгенія, а всі називають її Югенка. От, є там, наприклад, Ірина, Юрена всі називають. Тобто там не Ірина, а Юрена. По-різному. Тобто імена якось якби деформуються. Діалектні такі, да? Які... Ну так, місцеві такі варіанти. І у вас, я так зрозуміла, що в Кров'янці у вас лише там один був професійний актор, так? Те, що я читала. Ні, в Кров'янці у мене всі професійні актори. А, вони всі професійні всі, актори. Всі. Просто одна людина – це Захарій Новицький, актор з Коломиї. Який батька грав? Який грав він батька. Він у вас і в Припутніх, правильно? В Припутніх. В Припутнях. Да. Захарій Новицький з Коломийського театру, він до цього знімався трохи в кінематографі, а всі інші, Андрій Бліндар, котрий сина грає Андрія, Дар'я Полуніна, котра Машу грає, цю єврейку, пані Марія Свіжінська, котра грає маму, вони до цього не знімалися в кінематографі взагалі. Хоча вони різного віку, якби. Але всі з акторською освітою і актори.
А після того вже якісь є їм пропозиції знімати? Так, так, так. Да. Це для них, Кров'янка стала для них гарним стартом. Дар'я Полуніна після того, вона почала зніматися у Польщі. Тобто її якось помітили там, я не знаю, яким чином, і взяли вона там в короткометражці, почала зніматися, потім там в рекламі, ще там десь. Зараз її затвердили на роль Лесі Українки в байопік про Лесю Українку, котру зніматиме грузинська кінорежисерка, але це український фільм буде. От. Іван Бліндар у Марисі Нікітюк знявся в цікавій ролі в «Коли падають дерева». І от «Сквот 32», чи як називається фільм, от теж невдовзі буде, він теж там знявся, тобто теж пішло. А Захарій Новицький, ну поки що я його ніде не бачив, але він в «Припутнях» у мене знявся. Він для мене як такий як актор-талісман, я обожнюю його. Він для мене презентує взагалі таких старших чоловіків української провінції. Просто на ньому весь спектр. Ну, тобто він може втілити, і я не знаю, голову колгоспу, якогось бомжа з якогось райцентру, кого завгодно. Ковбоя. Ковбоя, да. Кого завгодно, в нього універсальний тип. Значить, пані Марія Свіжинська теж у Марисі Нікітюк зіграла в «Коли падають дерева» в гарній ролі. Дуже вона там гарно спрацювала. Так що пішло, поїхало, так мовити, після «Кров'янки» у моїх акторів. Якщо в цих фільмах, у ваших авторських, персонажі говорили такою живою мовою, так. А тут в «Одинадцяти дітях» зморщена, навіть трошки вам дорікнули, що говорять ненатуральною мовою персонажі, що занадто чистою чи там якоюсь занадто правильною, так не говорять. І взагалі моє власне спостереження, що це не лише в вашому фільмі, це ну, є така тенденція в українських фільмах, коли актори занадто так чисто, занадто гарно промовляють слова, що ти їм не віриш. Угу. Це моє спостереження вірне таке, і як з цим можна боротися, від чого це залежить? Ну. Розумієте, насправді має бути різна мова українська на кіноекранах. В тому числі і якась, її хтось називає літературною, я не називаю її літературною, бо от коли ми зустрічалися на Тернопільському фестивалі, в тому числі із Ярославом Підгора-Гвіздовським, він говорив, критик, про те, що дорікав саме з приводу мови, що вона, мовляв, не органічна, вона там така якби літературна. Літературна мова є різна. Там у Жадана одна, в Вірванця, інша, я не Франка, в Коцюбинського, Лесі Українки. Вони у всіх різні українські мови. І в когось вона якби більш узагальнена, в когось вона більш регіональна, да, діалектична. По-різному. Але тут, знову ж таки, це продюсерський проєкт. І ми разом формували цю якби мовну, так мовити, політику фільму, і продюсер наполягав на тому, щоб головні герої розмовляли такою українською мовою, котра буде якби сприйнята і буде зрозуміла у всіх регіонах практично України. У нас епізодичні персонажі, да, персонажі другого плану, вони у нас наділені якимось, хто суржиком говорить, хто такою львівською там мовою. Навіть російською і теж за це критикують трошки. Так. Ну як? Російською у нас такий персонаж Гаріка Коробоцького. Говорить, і того ми його зробили російськомовним лише через те, що Гаріку Коробоцькому органічніше і ліпше самому говорити російською. Він українською може говорити, і він би зіграв українською, але це набагато гірше було би. Як на мене, головне цю мову, щоб актори органічно подавали, щоб якби вони її, щоб вона була якби їм органічна і рідна в кадрі. Це не важливо, яка вона саме ця мова. Можливо, тут у нас частково, можливо, якась неорганіка вийшла. Хоча я не бачу цієї неорганіки, якби. Тобто вона якби в межах якості є, вона не є браком тут. І тому, ну, тут яка штука? Я стикнувся з тим, що багато критиків, аналізуючи «11 дітей зморщена» фільм, вони займаються аналізом мене і співставлянням мови чи чогось іншого в моїх попередніх фільмах і в цьому фільмі.
я кажу так, не займатися мною, ви займатися фільмом. От, наприклад, Олександр Гусєв, він зайнявся чисто фільмом. І я розумію, що, звісно, у нього є бачення, і у нього є, напевне, купа претензій, купа якихось, бачення якихось недоліків в цьому фільмі. У мене так само є. Але він, от, що мені сподобалося, що він просто якби вилучив, він з такого ракурсу подивився, якби не то, що взяв він позитив тільки з цього фільму, але він взяв потенціал, цікавість цього фільму взагалі для подальшого розвитку кіноіндустрії. Що він побачив тут багатожанровість, побачив в цьому присутність там трешу, кічу, котрий у нас рідко присутній або взагалі не присутній в фільмі. А це цікаві напрямки для кінематографу. Далі хотіла поговорити про проблеми в українському кіно, які бачите ви, не критики, а, наприклад, ви, люди, які його створюють. Ну, вже дивіться, цікаво, ви навіть самі сказали, що там ще 20 років тому кіно не було, а тут виявляється, що зараз вже нема куди прем'єру поставити, бо купа українських прем'єр, тобто кіно знімається багато. Кількість має перейти в якість, чи якість не залежить від кількості? Які основні, можливо, проблеми ви ще бачите, що потрібно вирішити? Ні, я впевнений, що в, не знаю, як в інших галузях кінематографії, якість залежить від кількості. Тому що коли почнуть багато знімати фільмів, тоді з'являтиметься все більше людей, котрі зможуть знімати ці фільми, і серед великої кількості будуть знаходитися люди, котрі потенційно спроможні робити гарне кіно. Да? Якщо там на рік будуть робити 5 фільмів, то це тільки 5 людей, наприклад, да, зможуть себе спробувати. А якщо 55 чи 105, то тоді 55 чи 105 людей, серед такої кількості знайдеться більше талановитих людей, здібних до кінематографу. От. І тому, звісно, це ну, кількість в даному випадку переростатиме в якість. Які проблеми? Ну, не знаю, багато проблем є. Як на мене, саме от проблема є теж пов'язана з кількістю, що зараз виділяється стільки грошей на кіновиробництво, що виникає багато кінопроєктів, да? І їх треба забезпечити тими людьми, хто їх втілить в життя і гарно втілить. І тут виникає проблема професіоналів, тобто виникає проблема потрібні сценаристи, потрібні режисери, потрібні продюсери, потрібні оператори, хто завгодно. Є якісь сегменти, є якісь якби фахи, котрі більш якісніше, можливо, це все роблять. Наприклад, я вважаю, що у нас операторський напрямок, операторська школа, вона якби дуже гарна. І в розумінні операторському кіновиробництво забезпечене гарно і буде більше з'являтися фільмів, і є більше операторів, котрі зможуть якісно все це робити. Проблема в сценаристах, звісно, тому що ті, хто сам пише для себе сценарій, як от я, хто для когось пише, у нас ще не відпрацювалася якби сценарна школа гарна, і немає якоїсь великої кількості, потрібної саме для створення такої великої кількості кінопроєктів, які зараз вже ми створюємо, щоб вони всі були якісні. Нема стільки сценаристів, нема стільки режисерів. Особливо немає режисерів, я от стикнувся з якби з глядацьким кіном, з жанровим, немає режисерів, котрі, ну, мало їх дуже, котрі вміють працювати з жанровим кіном. Так само і продюсерів, зрештою, бо дуже просто, якби, ну, не просто, але мало того, щоб просто очолити якийсь проєкт і десь знайти на це фінансування, але треба довести його з розумом до потрібного результату. І теж продюсер, це ж я ж кажу, не просто якийсь дядько чи тітка, котрий мішок з грішми носить, а той, котрий доводить до пуття фільм із творчого боку теж. З комплексно він доводить до пуття це все. І тому у нас теж мало таких людей, продюсерів, котрі розуміють саме ну, багатогранність такого кінопроцесу, і котрі можуть дати собі раду в цьому сенсі. Дуже мало. Ну,
Але ж у нас є там тут Карпенко Карого, Дівчатцю. Ну, я там сам викладаю вже 17 років майже, так? Ну, це ж багато людей вчаться. Вони потім просто всі не знаходять себе в професіях своїх, чи що відбувається? Ну, випускаються кожного року ці люди. А фільмів знімається 100, а людей випускається 1000. Мають же ці люди знайти себе. Чи це я риторичні питання зараз? Ні. Ну, дивіться, з одного боку, багато людей кажуть, що у нас немає якісної кіноосвіти. Плюються взагалі на університет Карпенка Карого, кажуть, що там просто все застаріле, там і викладачі застарілі, і все застаріле, воно нікуди не годиться. Але я сам викладач є Карпенка Карого вже майже 17 років, і я скажу, що є, звісно, певні недоліки, є певні застарілості, якби те, що якийсь шлейфом, хвостом тягнеться ще з радянських часів, так, котре треба змінювати, реформувати. Але, тим не менше, до нас вступають люди, це самовідбираючи себе, я вважаю, найкращі взагалі абітурієнти в нашій країні, з царини там, театру і кінематографу. І вже потрапляють ці люди до нас найкращі, якби самовідібравшись. У нас є багато чудових викладачів, да, чогось немає, там може якоїсь техніки, павільйонів, ще там чогось, але все одно це середовище, котре вони там варяться в цьому середовищі 4 чи 5 років, воно їх формує в потрібному напрямку і немає просто, у нас ще мало дуже часу минуло, щоб ці фахівці, котрих готує там, не знаю, університет Карпенка Карого, університет культури, будь-який інший університет цього напрямку, щоб вони на практиці, да, професійно працюючи, щоб вони напрацювали ці свої професії, да, ці свої вміння. От. Просто мало часу дуже минуло, щоб сама індустрія поки що формується, вона не сформувалася. І тільки в сформованій індустрії вже будуть формуватися гарні фахівці. Тобто це час. То потенціал є, вважаю. Потенціал є шалений. Неймовірно, шалений потенціал. От я цього року набрав перший курс режисури. Ну, хлопці і дівчата чудесні просто, повірте. І я сподіваюся, що вже через 4, через 5 років вони дадуть про себе знати своїми дебютами цікавими. Тому що я, наприклад, я принципово зі студентами не переглядаю і не аналізую жодного радянського фільму. Жоднісінького. Ну, ви, напевно, виключення, тому що те, що не я знаю. Чую, то, ну, студенти розказують, що ми от вчимося на таких фільмах. Мене це дивує. Ні, ну на історії кіно мої студенти теж дивляться це, а зі мною вони дивляться якби дуже таке прогресивне західне кіно, сучасне. Українське політичне кіно не дивиться? Ні. Ми не дивимося взагалі кіно жодної республіки радянської, ну, періоду Радянського Союзу. Зрозуміло. Тоді ще в мене питання, що таке фільми B-movie? Що це за категорія така? B-movie, ну, відповідно, є A, B, є A фільми, ніби це перша категорія, B-movie – це фільми категорії B, фільми другої категорії. Є ще C-movie – це фільми третьої категорії. Чим ці категорії? Є взагалі ще Z-movie, тобто це фільми категорії Я. Це просто відходи такі. Кіновідходи, кіносміття. Те кіно, яке зараз в Україні знімається, якої категорії? Фільми категорії Б. Це означає, ну, от, як є продукти, да, там, перший, вищий гатунок, перший гатунок, другий гатунок, і там ще якісь, я не знаю, чи є взагалі третій гатунок. От, це означає, що фільм має дуже маленький бюджет, що він, його створено на швидку руч, що його створюють не якісні фахівці, і тому він кульгає як на рівні сценарію, драматургії, так само на рівні втілення. І оскільки, наприклад, у них дуже маленькі бюджети, і їх знімають дуже швидко, деякі бі-муві, якби класичні, там зазвичай знімають там максимум за тиждень, а то і за 2-3 дні. Це повні метри.
фільми, йдеться про повні метри. А, наприклад, там є мої улюблені бі-муві, якісь горори, да, фільми жахів. Вони в них дуже смішні там якісь потвори, дуже смішні якісь спецефекти, ті, котрі в якісних, в A-муві, да, в фільмах категорії А, якісно це втілено. Да? Тут воно втілено якби недолуго, тому що немає на це коштів буквально і часу, щоб гарно і якісно втілити. От. І тому для мене більшість наших жанрових фільмів, вони подібні до бі-муві, а деякі є в чистому вигляді як бі-муві, тому що вони дійсно за маленькі гроші робляться дуже швидко, фахівцями, котрі не сильно й тямлять, не сильно й знаються на якби кінематографі, бо вони не робили, може, до цього взагалі ще й кіно, тільки пробують. Да? Хтось займався телебаченням, хтось там рекламою, хтось кліпи знімав. От. І ще й за невеликі кошти, і, наприклад, що стосується різних спецефектів, то вони виглядають почасти дуже наївно, кумедно. Да? От. І тому вони мають вигляд фільмів категорії «Б». Ви про всі зараз українські фільми говорите? Ні, не про всі. Які добре? Давайте, щоб не називати, які ви вважаєте бі-муві, які в нас категорії A? За останній період. Ну, категорії останні. A, як сказати. Мені, наприклад, я спочатку не дивився, наприклад, відгуки були критиків, там, колег про «Сторожову заставу» фільм. І мені не хотілося його дивитися. А потім я якось поїхав в Краків разом з Романом Луцьким, актором, іншими людьми на Дні українського кінематографу в Кракові, в Польщі. І там просто переглянув цей фільм. І він мене вразив тим, як він гарно зроблений. Я розумію, що у виробників теж не вистачало і грошей, і часу, і засобів для того, щоб створювати це все. Але, як на мене, оце є такі рідкісні спроби, там, де якби жанрове кіно, воно вже ніби вискакує з території бі-муві, воно вже вискакує з території категорії Б. Або воно, можливо, і існує на цій території, але воно гарно, органічно існує. Тобто там якби всі засоби виразності, вони органічні одне поруч з одним. І мені, наприклад, мене приємно вразив фільм «Сторожова застава», чесно кажучи. От. А ті, які в гірший бік, нижче, ніж бі-муві, скочуються, які? Ще гірше, ніж бі-муві? Чи не було про такі? Ні, ну, напевно, є. Просто, розумієте, тут же яка штука. Я люблю бі-муві. Я обожнюю бі-муві. Я обожнюю треш. Обожнюю, якби, неякісне кіно. Дивитися. Серйозно, як глядач, як фахівець, я його люблю страшенно. Бо я насолоджуюся просто. І, наприклад, дивлячись наші якісь фільми, почасти вловлюєш, то в принципі в кожному жанровому фільмі українському є ознаки бі-муві в теперішньому нашому. І це, як на мене, це не то, що недолік. Без цього не обійтися зараз. Ми самі, якби в жанровому кіні, ми, режисери, продюсери, сценаристи, ми самі зараз якби бі-мувісти. Тобто ми не можемо бути ей-мувістами поки що, тому що не сформована індустрія. Ми самі якби бі-режисери, бі-продюсери і бі-сценаристи. Розумієте? Самокритика понад усе. Так? Да. От, наприклад, мені дуже сподобався ще й фільм «Свінгери». «Свінгери 2» я не бачив, його ще не було. Ну, багато моїх колег і критиків, всі, хто завгодно, плювалися. І особливо вони плюються там, де, як би мовити, там, де є треш, там, де присутні якісь жарти такі, вони кажуть, це нижче плінтуса. Я не розумію цього терміну, правда, тому що плінтуси бувають різні, бувають такі, бувають от такі навіть, тобто, які не, тобто, от. І мені сподобалося там аляповаті сцени в цьому фільмі «Свінгери». Мені сподобалося, як вони розіграні. Там є органіка, там якби все ніби втілено аляповато на швидку руч, але воно цікаво.
Ну, даремно глядач пішов. Ну, воно дійсно органічно цікаве кіно. Мені страшенно цікаво. Мені дуже подобається в цій історії Міша Кукуюк, актор. Він, в нього персонаж, котрий ніби дебільно, да, жартує. Я обожнюю ці дебільні жарти. І дебільний персонаж дебільно жартує. Він його органічно втілює, Міша. Він дуже... Там дуже реалістичні образи, мені здається. От ти віриш їм. От, вони впізнавані з української дійсності, хоча це не український режисер робив. І сама історія — це якби франшиза. Він же, ця ж історія гуляє. Вона з Прибалтики, здається, до нас прийшла. І, здається, прибалтієць і зняв кінорежисер. От. Там дуже багато ознак в цьому фільмі бі-муві. Да? Але і що? Тобто теж там якби обмежена кількість локацій. Це принципово історія така території бі-муві взагалі. Ну, чому ні? Ну, їй-богу. Замість того, щоб, ну, тобто, наприклад, брати, я не знаю, 100 тисяч доларів, да? Чи там 150 чи 200 максимум тисяч доларів, і знімати кіно. Так і роблять, до речі. Звісно, хотілося б, щоб ці фільми жанрові були якісніші, але поки що неможливо. На основі цього цих всіх фільмів, да, вони якби створять ґрунт. Вони з'являтимуться інші, нехай брутальні, нехай аляповаті, нехай бі-муві, але вони створять ґрунт, да, вони, це буде якби такий перегній для того, що якийсь тюльпан вирине з цього всього. Будемо чекати. А от скажіть, ви війшли в велике кіно, скажімо, вже дорослим, вже в такому віці? Звісно. Вже в дорослому віці війшли. Ви відчуваєте перевагу цього? Адже у вас є вже досвід, якого людський досвід, якого немає у ваших колег молодших. Це перевага, те, що ви вже з досвідом? Це перевага і недолік. Тому що перевага в тому, звісно, що в мене більший життєвий досвід. Хоча, як сказати, в когось, можливо, в 20 років більший життєвий досвід, ніж у мене в 50. Але все одно є перевага. Перевага особливо в фаховому, в професійному досвіді. Тому що я, наприклад, безперервно 15 років працював на українському телебаченні в різних форматах, да, від якогось шоу елементарного до передачі елементарної, до серіалу якогось складного. Я напрацював, я багато чого якби вже пройшов, що мені не треба цьому вчитися на майданчику знімальному. От. Ну і життєвий досвід є теж пережити щось, да, що мені допомагає створювати ці історії, якісно їх втілювати. А недолік в тому, що ну, якби елементарно здоров'я не те вже. Тобто, а для того, щоб робити кіно, потрібно гарне здоров'я. Це я вже впевнився і 100%, тому що після кожного фільму, після кожного проєкту відходиш, лікуєшся, ті чи інші якби хвороби тебе наздоганяють, і ти їх підліковуєш, використовуючи гонорар за фільм. От. І тому, коли ти молодший, ти якби здоровіший, ти більш активніший фізично, і це дуже важливо. Тобто в цьому розумінні це недолік, якби роки. Це все ж таки переваг більше, я вважаю. Ну, можливо. Які ваші подальші плани? От ви вже короткометражне кіно, авторське кіно, зараз продюсерське кіно, так? Далі щось плануєте? Відпочинете, я так зрозуміла, ви зараз емоційно сплеск пережили, відпочинете і знову ж до роботи. Так, я зараз хочу дійсно відпочити від такого великого кіновиробництва, від створення повнометражних фільмів. Зараз мене Держкіно України порекомендувало до складу Ради з питань кінематографу. От, і я хочу, свідомо якби погодився на це, коли мені запропонували, і хочу піти в цю раду, хочу трохи зайнятися якби розглядом і оцінкою кінопроєктів конкурсних. От, і під час цього, відпочиваючи від кіновиробництва, писати свої авторські сценарії. Я вже знаю, які я зараз буду писати авторські сценарії, особливо два у мене, дві історії, які я вже опрацьовую, але я ще більше зосереджуся конкретніше на них і буду писати свої далі авторські історії для авторських фільмів. Бо це повний метр? Це повний метр буде. Ну, і є певні задуми для коротких метрів, але
Для мене дуже важливо, наприклад, для мене дуже важливо, який наступний повний авторський метр буде після «Припутні», тому що мені хочеться його зробити суттєво якіснішим. Тобто не такий, як «Припутні», наприклад, а суттєво якіснішим, суттєво сильнішим, да, котрий би більше діяв на глядача і більш цікавіший був. А жанрово що це буде? Жанрово я не знаю, ну це буде якби мій авторський жанр. Це означає, що це комедія, це означає, що це буде смішно. Ага. Це означає, що це буде страшно. Це означає, що це буде живо, що це будуть живі, цікаві люди, персонажі. Це означає, що це буде жива, цікава мова. От я думаю, чи там будуть матюки, чи не буде матюків, не знаю. От я хотіла про матюки запитати, а от чи обов'язково вживати матюки в кіно, щоб це було більш живіше, тому що у вас є матюки в кіно в вашому. Ну, я вам скажу більше, що я дуже стримував себе, і я якби самоцензурував себе, залишаючись таку кількість матюків. Я би хотів більшу кількість їх залишити у фільмах, попередніх, наприклад, але там я мало залишив. Для мене зараз це дійсно питання таке, тому що я не хочу, якби, щоб мої історії відлякували з цього боку саме глядача. Так? Є глядач, наприклад, міжнародний, фестивальний, там, європейський, котрому байдуже, він взагалі навіть не задумується над тим, ну матюк таки що. Ну, навпаки, йому, о, це класно, вони тут таке гаряче слівце чи такі гарячі слівця вжили, і це чудово. А наш глядач чомусь якби цурається почасти цього, він вважає це брудом, він вважає це чорнухою, це якимось бруталом, да? Типу, цього в житті багато, наших цього на кіноекрані. Я задумався сам про це, тому що я запитав сам себе, а чи можливі взагалі мої персонажі, такі смішні, цікаві, живі без матюків? Не знаю, тому що, наприклад, мій найулюбленіший в світі кінорежисер, це фінський кінорежисер Акі Каурісмякі, в його фільмах немає матюків. В його фільмах навпаки, в його фільмах якби просто народя, якісь бомжі, рагулі, жлоби, так мовити, ну це я любляче, да, в лапках це називаю, тому що я люблю якби всіх цих людей, всіх цих персонажів. Вони говорять такою культурною вишуканою мовою, вони всі в краватках ходять, він принципово їх так одягає і все, причісує гарно, вони, не дивлячись на те, що вони навіть брудний, все одно він брудний, він причесаний гарно і гарно висловлюється. Тобто він знімає фільми про живих фінів, але показує їх такими, якби, грубо кажучи, не такими, якими вони є, а такими, як він хоче їх бачити. І от я над цим задумався, що, можливо, мені варто об'єднати це. Якесь, тобто показувати водночас, які є от українці, да, персонажі, такі, ну, провінційні українці. Мене все ж таки цікавлять такі персонажі. Але якби не всі їх боки презентувати так відверто і правдиво. Да? Тому що, наприклад, в «Припутнях» і в «Кров'янці», особливо в «Припутнях», я вже там трохи розійшов. А ну вон з машини! Вилазьте! Я не поняла, чого ти должна вилазити? Я сказав, блять, вон з машини обидвоє встали і ушли! Юра, тільки спокійно послухай. Я доплачу тобі. 20 гривень доплачу. Я це помітила, тому в мене виникло таке особисте навіть питання було. Можна ж вживати, наприклад, не матюки, якусь українську лайку, як то називається. Вона теж іноді дуже смішна. Але в тих фільмах мені хотілося, щоб персонажі вжили це. Якби, ви знаєте, це, я думаю, що це ще своєрідне бажання, таке якесь протестне. Да? Тобто
бажання свободи в кінематографі, тому що в нас немає цього, в нас було, особливо з радянських часів, і досі продовжується якась і цензура, і самоцензура, і ціла купа обмежень. Хочеться вирватися з цього, хочеться, щоб, блін, тебе персонаж просто так виматюкався гарно, і ти сидиш в залі, насолоджуєшся, думаєш, от він правильно сказав. І я думаю, що таке саме відчуття, я бачив, таке саме відчуття є в багатьох глядачів. Вони сидять, і коли персонаж так матюкається, вони, класно, вже це в українському фільмі, на українському кіноекрані так українець персонаж якби так висловлюється. І вірять йому, а тепер вірю, да? Ти такий, як я. Тому що, коли Славік в Припутнях на зупинці там автобусній в селі б'є палицею по спині Юру, ніжинського таксиста, він же не скаже, перепрошую, пане, за що ви мене б'єте по спині ціпком? Мені дуже боляче. Да, він же так не скаже. А він висловився так, як він висловився. Ти що? Ти спадувся? Дуже живі, я ж кажу, дуже жива в них мова, дуже живі персонажі. Ми будемо чекати на ваші нові роботи з нетерпінням. І подивимося. Я теж чекаю на свої нові роботи з нетерпінням. До речі, щодо Припутнів. Я дивилася, я не подивилася, що це комедія. Я дивилася, дуже переживала за них. Мені так було страшно. А потім, коли почала читати вже анотації, дивлюся, це ж комедія, бо тепер мені все зрозуміло. Ви хочете, щоб було смішно і було страшно. Так. Ви досягли, в принципі. Що, грузим вещь? Лежи, лежи, не рвися. Я підвезу тебе ближче, а то бачу, не познає свій транспорт. У мене є бажання і є певні якісь думки, задуми про те, щоб зняти комедійний фільм жахів. Причому такий з відриванням кінцівок, з фонтанами крові на стіни і на дерева, я не знаю куди, але... Ну, не захоплюйтеся. Так чого? Ну це ж глядачеві теж, розумієте, глядачеві теж це подобається. Я ж така сама людина, як і будь-який глядач. Якщо мені це цікаво і я хочу це зробити, і це означає, що я хочу це побачити на екрані, значить і багатьом глядачам хочеться це побачити. Тарантіно, Квентін недаремно якби знімає такі сцени криваві, граючись якби в це. І глядач отримує естетичну насолоду від цього. Це не то, що глядачі просто всі маніяки якісь і потвори, і вони так, кров'яка, да? Тобто... Ну це, власне, про кіч, про те, що ви говорили, да? Що да. Коли вже тієї крові просто ріки, то ти вже перестаєш боятися, ти вже розумієш, це вже не гра, що це гра, да? Це хтось бавиться в це. Да? Так, будемо чекати тобі. Дякую вам за розмову, рада поспілкуватися. Чекаємо нові роботи. Добре, дякую.